Оксана Ковальчук. М'ясо зі сливами. Арніка не відчуває смаку, не відчуває рук, але продовжує як механічна лялька розрізати і підносити до рота шматочки. Арніка змушує себе жувати, повільно стискає м'ясо між зубів, а воно бризкає в'язким, гарячим соусом їй на язик. «М'ясо зі сливами вдалося причудово!» Мама сидить на чільному місці. Здається, масивний стіл впирається їй у немічні груди. «О, так!» Сестра підхоплює гастрономічну тему. «Як добре, маман, що ви маєте змогу подавати до столу фрукти із власного саду!» «Їх Арніка збирала, а я зав'ялила в каміні!» Мама уважно дивиться на меншу дочку. Такий самопогляд міг би бути у Шуліки, що падає з неба на мишу. У вдовиній чорній сукні із гострим носом і маленькими злими очима вона дійсно нагадує хижого птаха. Арніка механічно розрізає і розрізає м'ясо у своїй тарілці на шматки та відсуває їх у бік. Від цього на білому фаянсі залишаються брудні полоси. Зараз або вже ніколи, бо мама безапеляційно змінила тему розмови. «І все ж, Ірис!» Ховаючи очі в тарілку, промовляє Арніка. «Чому ви не взяли Розі до нас? Я так хотіла її побачити!» «О!» Ірис кидає розгублений погляд на матір, а потім награно всміхається до сестри. «Подорож для такої крихітки ризикована, на вулиці зима!» «Але ж...» Арніка хоче сказати, що від їх дому до станції їхати не більше 5 хвилин. І щойно сама Ірис розказувала, що вони навідували з Розі її свекрів. Та втручається мати. «Вже, певно, пора подавати твій вершковий пиріг. Гості втомились і скоро захочуть спати». Арніка торкається губ серветкою, кладе її на стіл і обводить поглядом присутніх. Мати і сестра роблять вигляд, що їдять. Лише Грегор, чоловік Ірис, невдоволено дивиться на Арніку, не припиняючи шматувати м'ясо на своїй тарілці. Арніка тримає між подушечками пальців гніт свічки. Шкірою ще відчуває тепло померлого вогню. «Маман, вона лякає мене! Вона вже геть схожа на божевільну!» В голосі Ірис вчуваються фальшиві істеричні нотки. Арніка добре їх знає. Все дитинство цей тон змушував їхню матір приймати сторону сестри. «Так, це може стати проблемою. Вона тільки й говорить, що про зустрічі з Розі. Добре, що я написала тобі не привозити її до нас. Хто зна, що могло б статися?» «Так, це було розумне рішення. Але, маман, я почуваюся у пастці!» Голос сестри театрально бринить. «Я не можу вже спати, мені вважається всяке. Арніка лякає мене, маман!» «Я дивом зупинила її, коли вона надумала на Різдво потаїхати до вас». «Господи!» Тепер страх у голосі Ірис справжній. «Так, я чекала, щоб ти приїхала. Нам треба щось вигадати. Щось таке, що убезпечить тебе і твоє майбутнє». В голосі матері відчувається рішучість. «Але що може допомогти?» «Лікар Томпсон. Я знаю підхід до нього. Нескладно буде оголосити Арнікою божевільною.
Ми відправимо її у пансіонат. Десь подалі, де ніхто не чув про нашу родину, чи навіть у іншу країну. Я можу переїхати до вас у місто. Що? Ні, ви ж наче не такі дурні, щоб утнути таке. Тоді Арніка все розкаже. І хай її будуть вважати за божевільну, але знайдеться немало злих язиків, які підхоплять цю історію. І тоді нам ніколи не відмитися. Куди ви її не запроторили, в яку б діру не засунули, там теж буде відомо ім'я мого свекра. Так, ти права, Ірис, ти права. Це чи не вперше Арніка чує, як її мати визнає свою поразку? Що ж нам лишається? Зачинити її в кімнаті і не підпускати нікого і близько? Ви старі, з відразу проказує Ірис. Ви не зможете втримати її в кімнаті. Принесете обід, і вона просто відштовхне вас і втече. Ну, сестра робить паузу. Чи ж ви просто припините її годувати? Гадаєш, нам треба її... Мати замовкає. Якусь мить обидві жінки мовчать. Арніка ж не дихає, щоб навіть коливанням повітря не виказати себе. Маман, вам соромно за такі думки? Ірис не чекає відповіді та відразу продовжує. Мені теж було соромно спочатку, але Арніка своєю поведінкою... Вона не лишає мені вибору, маман. У мене хворі нерви, я боюся спати, виходити на вулицю. Бувають дні, коли я боюся вийти зі своєї кімнати, бо мені видається, що всі навколо вже знають. Я так мучусь. Ірис плаче. Тоню. Це тепло в голосі матері Арніка чує лише тоді, коли та звертається до Ірис. Я їхала сюди з надією. Хотіла побачити тут знову ту Арніку, яка вовтузиться зі своїми рослинами, читає книги в кабінеті. Маман. Але ж вона сама казала. Казала, що нічого не хоче. Лише лишитися тут і з вами. Назавжди. Ірис грає дуже переконливо. І що ж я застала тут? Божевільну сестру, яка одержима Розі. Мамо. Якби ж я тільки знала вихід, доню. Я знаю. В голосі Ірис ні сліду від розпачі і істерики, лише метал. Я знаю рішення. Воно прийшло до мене під час моїх безсонних ночей, проведених у страху. Маман, я не можу більше боятися. Я не витримаю більше боятися. Ви маєте мені допомогти. І як же? У мене є макові краплі. Лікар призначив їх від нервів. Але з ними варто поводитися обережно. Ми можемо дати краплі, а потім всадовити Арніку у ванну. Розумієте? Але ж буде поліція, і на нас може впасти підозра. Ми залишимо її у ванні і накинемо защіпку. Я знаю, там не щільні двері. А потім Грегор виб'є двері, і ми покличемо поліцію на нещасний випадок. Вона просто потоне. А якщо узнають про краплі? Мало ймовірно. Але якщо і так, краплі мені призначені лікарем. Можна сказати, що Арніка сама їх взяла. Я не певна. А що, як не вдасться відвести від тебе підозру? Що буде з нами? Маман, ім'я мого свекра має вагу навіть у вашій глушині. Справу постараються якнайшвидше владнати, щоб не було скандалу. Я погоджуся, якщо ти впевнена, що це безпечно для тебе. Так, це позбавить мене тривог. Маман, ви уявити собі не можете, скільки разів я мріяла, щоб Арніка кудись зникла. Це моя найбільша мрія. Я більше всього на світі бажаю, щоб її не було. Звісно, якщо тільки ти більше не хочеш дітей. Мати пирскає стриманим сміхом, наче отрутою. Арніка не чує, що відповідає на це Ірис. Вона раптово вивалюється із цього світу в найтемніший закуток своєї пам'яті.
Картинка приходить несподівано, наче спалах, і поглинає всю Арніку. Зжирає, заковтує. Грегор на ній. Згори. Пітний, важкий. Його оскал нагадує сардонічний сміх, ніби він знущається із неї, з її безпорадності. Грегор боляче штовхає в її нутро. Здається, він дістає самого серця. Арніка більше не може. Не може дивитися на нього. На те, як піт збирається в краплю на його носі, а потім скрапує їй на шиї. Арніка хоче втертися. Вона ворушить рукою, сподіваючись, що Ірис відпустить. Але та лише міцніше стискає її зап'ястя. Нігтями боляче впивається в шкіру. Арніка хоче сказати, що бажає обтерти лице. Позбутися цих огидних слідів. Та тільки якийсь нікчемний писк виривається з губ, як мати закриває їй рота долонею. Друга покручена артритом долоня тримає ногу Арніки в повітрі. Темні пальці вгрузають в білизну її шкіри. Мати з силою відводить ногу вбік. Безпорадна ступня сіпається щоразу, як Грегор вдаряється об її тіло. Арніка не пам'ятає, як дійшла до кімнати. Чи хтось її чув? Може, Грегор? Але ні. Він вже, певне, спить після випитого за вечерею. Дім мовчить. Десь високо в димарі пронизливо свистить вітер, наче той молодик, що вкрадьки викликає кохану на потаємну зустріч. Свист зароджується із слабенького писку, а потім сильнішає, наростає і уривається. Наче коханець чекає відповіді від Любки, а потім знову заходжується, наростає і обривається на високій тривожній ноті. Сон тривожний. В ньому є писк, слабенький, ледь чутний. Він зароджується десь між колін Арніки. Так темно. Світло свічок мерехтить, танцює. На очах сива пелена. Арніка пробує підвестись на лікті, але тіло таке важке, неслухняне, незвично холодне. Мати тут, в своїй чорній вдовиній сукні і білому фартусі. По ньому пливуть візерунки, глибокі оксамитові квіти кольору бордо. Такі лишають по собі стиглі сливи. Мама збирала сливи в саду. Десь за головою тривожиться Ірис. Вона не говорить, але Арніка чує запах фіалок. Приторно-гіркий, нестерпний. Горло стискають невидимі лищата. Хочеться впасти, лежати, витягнутись на ліжку. Вона втомилась. І знову цей писк, слабенький, пронизливий. Наче бринить натягнута ниточка, а її тріпотіння віддає Арніці в серце. Але повіки тяжкі, заспокійливо темні. Хочеться опустити. Завіса на мить закриває мерехтливу кімнату. Арніка знову намагається піднятися. Ірис підходить до матері, бере у неї згорток із рушника. Завіса темряви триває вже довше. Арніка знову бачить кімнату. Мати хлюпоче водою. Світло пливе за голову. Завіса падає вже остаточно. Арніка чекає. Грегор спить, відкривши рота. Губа волого поблискує у світлі свічки. Він не знає, що Арніка тут. Тому можна у будь-який момент встати і піти, тихенько причинивши двері в його кімнату. Але Арніка не йде. Вона сидить і чекає, сама не знає чого. Всередині Арніки тріпочеться листя, лоскоче живіт, ворушиться якесь зовсім нове відчуття. Дім мовчить. Грегор відриває голову від подушки, дивиться на Арніку, що сидить на його постелі. «Арніка, ти?»
Арніка не відповідає. Вона чекає. Грегор сідає, спускає долу худі білі ноги. Навіть дивно, як ці ноги витримують його великий живіт. «Ти щось хотіла?» – знову запитує Грегор. Арніка щось хотіла. Щось, чого і сама не збагне. Тому не відповідає йому. Чекає. «Арніка!» Він стискає її плече і легенько трясе. «Ти чого прийшла?» Арніка прийшла за чимось важливим. За таким, що допоможе їй вгамувати те шелестіння всередині. Грегор кладе руку їй на груди. Стискає. Пальцем шукає сосок. Його долоня тепла і м'яка, як вистояне тісто. Шкіра жарніки захолола. Дім вночі вистигає. «Я ж не проти!» Грегор раптово нахиляється, слинить їй губи, сповзає ротом на підборіддя, тикається у шиї. Його руки висмикують сорочку з-під Арніки. Він навалюється на неї. «Ах ти ж!» – гаряче видихає Грегор. «Маленька сестричка!» І перекидає Арніку на постіль. Кров вдаряє Арніці в голову гарячою хвилею. Здається, ось-ось вихлюпнеться через ніс. Маленька, маленька, маленька. Розі така маленька. Вона вибрала їй ім'я. Хай її звуть як квітку. Чи то не Розі, то ще одна її сестра, маленька. У матері на руках. Вона вибрала їй ім'я, як у квітки. У всіх дівчаток у їх родині має бути ім'я, як у квітки. Час став повільним, липким, як сливовий соус. Арніка борсалася у ньому, як плодова мушка. Грегор борсався на ній, задираючи сорочку, гаряче, як розжарена пательня. «Ти правильно все зробила, маленька. Вони нічого не вдіють». Грегор кусає її в шию. Його мокре волосся торкається обличчя Арніки. «Ми маємо над ними владу. Після Розі. Розумієш?» Його товстий язик ворушиться у Арніки в роті, як величезний слимак. «Я буду приїздити частіше, навідувати тебе. А хочеш, я дам тобі ще дитину, маленька». Він нависає над Арнікою, спираючись на одну руку. Другою ж шукає щось у себе під сорочкою. Арніка дивиться, як на кінчику його носа збирається крапля. Вона виблискує у світлі свічки, набрякає, колишеться, а потім падає їй на щоку. І Арніка згадує, нащо вона тут. Ніж входить в горло Грегора, наче в масло. Арніка виймає його із рани і дивиться, як темний потік струменіє по шиї. Частина його всотується в горловину сорочки, але він нестримний. Другий раз ніж входить важко. Арніка напружує усі сили, відчуває рукою, як метал креше об щось тверде. Грегор падає на підлогу. Дім здригається і знову засинає. Його горло дивно шипить, як закипаючий чайник. Арніка присідає біля Грегора. Їй хочеться попросити його бути тихіше. Він обертає очима, як налякане ягня в руках м'ясника. Губи Грегора білі і зовсім тонкі, а під підборіддям розверзається новий рот з масними товстими губами, що сочаться сливовим соусом. Арніка хоче ще. Її внутрішнє листя тремтить і лоскоче зсередини. Вона встромлює ніж Грегору в груди. Лезо глухо дзенькає об щось тверде. Арніка пробує ще раз і ще. Нарешті лезо провалюється глибоко, по саме руків'я. Грегор б'є ногою по підлозі і закочує очі. Дім спить. Десь у димарі зароджується свист. Тихий, як клич коханця, який не хоче, щоб його викрили.
Арніка поклала голову Грегору на груди. Він дихає уривчасто, поверхово, сапаючи. Тоді Арніка встромляє кінчик ножа у криваву квітку на його грудях. Ледь-ледь повертає лезо, розкриваючи пелюстки плоті. Із рани виривається тоненький посвист. Арніка підгадує так, щоб цей посвист зливався в одну мелодію зі співом вітру у димарі. Арніка дивиться на сплячу матір у білій нічній сорочці. Її це дивує. Арніка не звикла бачити матір у чомусь, крім чорної вдовиної сукні. На великій подружній постелі мати здається маленькою, наче дитя. Її креслатий чепчик для сну лише підсилює цю схожість. І тільки руки, темні, з викривленими артритними пальцями, видають у ній відьму. Ці руки колись колисали немовлят, її дочок. Зараз же вони лежать на ідеально розправленій ковдрі, наче два хижих звіра. Зачаїлися, чекають слушної миті. Арніка дивиться на темні покручені, наче коріння пальці. У них немає очей, але вона відчуває, як ці пальці стежать за нею. Одна лише слабкість, і Арніка програє. А вона не може програти. Всередині Арніки здіймається шум. Листя знову тривожно тріпочеться. Лоскітно стає у горлі. Вона обережно ступає до постелі, не відводячи погляду від хижих материних пальців. «Ти що це робиш?» Голос звучить так, наче мати не спала. А може, вона і не спала? Чатувала тут на Арніку? «Що ти вдумала, курво?» Мати дивиться на ніж. Арніка навіть не думає його ховати. Вона робить ще крок. Мати сідає на ліжку, незграбними рухами намагається скинути з себе ковдру. Але руки не слухаються її. Арніка бачить, як ті темні нелюдські долоні хочуть кинутися навтьоки, покинути свою хазяйку, врятувати себе. Як вони ворушать ногами пальцями, ковзають по тканині. «Ірис!» Мати все ж таки відкидає ковдру та схоплюється на ноги. «Ірис! Вона здуріла, Ірис, сюди!» Арніка кидається матері назустріч, тримаючи ніж перед себе двома руками. Він входить плавно, без спротиву. Лише долоні обдає теплим. Мати відходить, затуляє живіт руками. Темні хижі пальці п'ють кров просто із рани. Арніка замахується знову. Мати заткує, падає на підлогу. «Ні-ні-ні!» Затуляється від ножа руками. Її отруйні долоні шкіряться в обличчя Арніки гострими нігтями. Стають у стійку, піднімають пальці, наче павук ноги. І Арніка б'є їх ножем, як мачете. Наче рубає траву у джунглях. Долоні павуки стають безногими, сочаться сливовим соком і теплим металевим присмаком. Мати виє, трясе руками, розбризкуючи навколо кров. Арніка дивиться собі під ноги. Мертві пальці нерухомі, навіть не намагаються сховатися, заповзти під ліжко. Під ліжко хоче сховатися мати. Вона кидається до постелі, валиться на коліна, хапається за ковдру, вмащуючи її у бордо. Чепчик спадає. Сиве волосся хмаркими пасмами зависає в повітрі. Арніка робить крок і знову б'є ножем. Мати вигинається, повертається на бік, залазить на постіль. Її очі круглі, розкриті, як у наляканого коня. Скривлені губи оголюють гладкі ясна. Передніх зубів у матері давно нема.
Лише з боків виступають жовті ікла, як хеліцери у павука. Арніка хоче висмикнути ножа із материного бока, але та крутиться і не дає дотягнутися. Все повторює. Ні, ні! Арніка стискає матері горло, схиляє її голову до постелі, намацає руків'я і щосили тягне до себе. Ніж йде натужно, мати кричить спочатку пронизливо, як порося, а потім глухо гуде, як вітер у димарі. Арніка чує запах сечі і теплих нутрощів. Так пахне щойно випатрана курка. На постелі розпливається темна пляма. У слабкому світлі свічки кров видається чорною. Мати падає на підлогу, стогне, притискаючи до живота скривавлені руки. Там під її сорочкою щось м'яке, цілий лантух, перевалюється у безпалих долонях. Мати хрипить, намагається щось сказати. Арніка підходить ближче, нахиляється над нею. «Іріс, не чіпай, Іри!» Арніка штиркає ножем їй у рота. Вона більше не може чути цього. Від материного «Іріс» йде тепло, як від гарно натопленої грубки. Лезо застрягає у чомусь твердому. Арніка тягне ніж на себе, материні зуби клацають по металу, а її тіло подається вперед за ножем. Кров заливає руків'я, ще й досі тепла, хоча очі матері вже бліді, незрячі. «Я наказала не привозити Розі», – каже материна голова. «Ти ніколи її не побачиш». Арніка мовчить. Вона розчісує сиве невагоме волосся, розкладає його по подушці. «Ти найбільша нездара з усіх моїх дітей!» Голова сміється розчахнутим до вилиць ротом. Арніка мовчить. Їй тепер дійсно вже байдуже. Якби ні, то взяла би скриньку для рукоділля і зашила цій голові рота. «Ти нездара і слабкодуха. Я теж втратила дитину. Моя Лілі померла немовлям. Краще б ти померла». «Я теж тебе люблю, мам». Арніка цілує зморшкуватий лоб. «Хоч ти і зла павучиха». Материна голова нічого не відповідає. Лише ворушить пальцями, що тепер ростуть у неї із рота. Арніка гладить волосся Іріс, пересипає між пальців. Дім на ранок охолов. Арніка бачить свій віддих, білу легку хмаринку. Іріс лежить у порожній ванні, незграбно вивернувши ногу. Арніка чекає, гладить сестру по волосю, торкає лоба. Шкіра Іріс майже така ж холодна, як емальовані бортики ванни. Іріс ворушиться, відкриває очі, намагається зупинити розширені зіниці на обличчі Арніки. Але ті знову і знову біжать догори. «Іріс, у тебе нервовий напад. Я знайшла твої краплі». Арніка помічає, як здригаються губи сестри. «Тобі корисно побути у теплій ванні». Іріс намагається щось сказати, але неслухняні зіниці біжать і біжать вгору. Іріс знесилюється, закидає голову назад. Потилицею глухо вдаряється об ванну. Біла емаль розбавляє червону кров до рожевого кольору. «Зачекай, сестричко». Арніка підводиться з краю ванни, підкидає поліно у вогонь, слухає, як шипить вода у казані. Позаду вовтузиться Іріс. Ляскає долонями, шкрябає нігтями слизькі борти ванни. Намагається підвестися. Арніка не дивиться, лише слухає.
Чує, як скриплять по гладкій, наче скло емалі, нігті сестри. Чує, як вона знову і знову падає. Відчуває у повітрі запах солі і заліза. Ірис скрикує слабко, глухо, наче крізь сон. Її пальці зі зламаними нігтями стискають бортик ванни. Губи хапають повітря і густу, білу як молоко пару, що піднімається від води. Шкіра Ірис стає багряною, вкривається зморшками. Ірис плаче, перекидає руку через край ванни, намагається вилізти. Але вага неслухняного тіла відкидає її назад. «Арніка!» – пронизливо виє сестра. «Арніка! Я не хотіла!» Ірис не вистачає сил тримати руки над водою. Її долоні знову і знову занурюються в окріп. Шкіра багряніє. Пальці робляться товстими, набрякають, перестають гнутися. Ірис плаче ліниво, похитуючи головою з боку в бік та хлюпоче обвареними долонями, збиваючи з води пару. Арніка виливає у ванну останній казан окропу. Ірис мовчить. Одна її рука звисає з краю ванни, з сірою, як брудне простирадло шкірою. Збурена вода колисає Ірис, і її голова глухо гупає у високе узголів'я ванни. Ірис заснула під цю колискову. Арніка знає, що Ірис колискові не любить, не знає жодної. Жодної не співала Розі. Арніка присідає на край ванни. У жирній, мутній воді плавають шматки шкіри, нігті й довге волосся Ірис. Сестра ж дивиться в стелю білими неживими очима, що нагадують білок вареного яйця. Арніка проводить пальцями по її волосю. Пасмо відходить разом зі шкірою, оголює сірувате, безкровне м'ясо. Арніка струшує коси у воду. Ірис вже більше не квітка. Вона потворна, схожа на дохлу жабу з облізлою шкірою, на яку мати якось клюпнула окропом в саду. Квіти треба доглядати, а бур'яни поливати окропом, щоб згинули і вони, і їхнє насіння. Арніка підходить до вікна і дивиться на сад. Все поглинув сніг, загорнув у біле. Наче і цей сад, і їх будинок хтось поклав у ящик на зберігання, загорнувши у вату. Арніка так загортає різдвяні прикраси, коли знімає з ялинки. Ззаду в коричнево-брудній воді сідає Ірис. Вона дивиться на Арніку білими, як вата, очима. Погладжує пальцями бортик ванни. Під нігтями волого почавкує. У повітрі пахне щойно скипілим бульйоном. «Лежи, так буде краще», – каже Арніка, не повертаючись від вікна. «Так, помирати боляче. Краще би вже втопила». Ірис важко говорити набряклими губами, з яких злізла шкіра. «Тонути теж боляче», – бездумно відповідає Арніка. «Навіть коли прийняти твої краплі». Ірис лягає назад у жирну воду, лягає на саме дно. На поверхні лишається лише її волосся, наче дивовижні водорості. Арніка йде до своєї кімнати, зашторює вікна і лягає у ліжко. Арніка відкриває очі, але нічого навколо немає. Лише темрява. Арніка відчуває, що ця темрява справжня. За нею нічого немає. Ні стін, ні предметів. Лише порожнеча. «Де я?» – питає Арніка. «Ти тут!» Від цього голосу хочеться заплакати. «Я в пеклі?» «Ні, пекла не існує». «Тоді ти Бог?» «Ні, його теж не існує». «А що ж тоді є?» «Є я, є ти і твоє бажання». «Бажання?» «Ти пам'ятаєш,
про що ти просила мене у нашу першу зустріч? Ні. Спробуй згадати. Арніка закриває очі. Хоча і так навколо суцільна темрява, але це ритуал. Вона завжди робить так, коли згадує. Арніка промовляє. Я хочу, щоб вони померли. Щоб вони вмирали сотні тисяч разів, а я б дивилася на це. Арніка не відчуває смаку, не відчуває рук, не відчуває нічого. Лише запах недовареного бульйону. «М'ясо зі сливами вдалося пречудово!» Мама сидить на чільному місці. Здається, масивний стіл зараз розчавить її немічні груди. «Вже пора подавати твій вершковий пиріг. Гості втомились і скоро захочуть спати». Арніка торкається губ серветкою, кладе її на стіл і обводить поглядом присутніх.